26 числа прийшов великий мітинг проти сепаратизму в Криму, проти російського втручання. Це виглядало як перемога. Все повертається, все стає на свої місця. Вже тоді було зрозуміло, що відбувається. Вже тоді викрили Ришата Ахметова. Багато журналістів, які знімали в Криму, стикнулися з загрозами. І тут офіс Кримреалії в Сімферополі. І я так трошки здивувалася, як це. Кожен день когось із журналістів били, напади, затримання, викрадання. Тоді якраз викрали Андрія Щукуна, він був, власне, колегою Ярослава Пілунського, відомого українського оператора. Ще кількох журналістів побили наших колег з українських телеканалів дуже жорстко. Поїхали, Вань, поїхали. Бігом, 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 бігом. Очевидно, мені найбільш подобається радіо. Я виріс на тому, що слухав радіостанції «Голос Америки», «Радіо Свобода», BBC, «Німецька хвиля». Радіостанції у 80-ті роки допомогли мені зрозуміти, що я є українцем. В один день прийшло чітке усвідомлення, що я не буду жити вічно. І найкраще з того, що може зробити будь-яка людина, це захистити інших людей. Я думаю, що дуже важливо зробити так, щоб вони залишилися живі, здорові і повернулися після закінчення цієї війни додому.